Поль чи Яворницький – обговорення нової назви головного проспекту Дніпропетровська у самому розпалі. Думки розходяться. Історики кажуть, цей топонім дуже важливий. Він задасть тенденцію для всього міста – промислову або культурну. Хто за кого, розкаже Анна Лукашук. Історики наводять свої аргументи на користь Олександра Поля або Дмитра Яворницького. Кажуть, порівнювати їх не можна, бо ці особистості працювали у зовсім різних галузях. Тому розділились на два табори. Кожен доводить, чому Поль чи Яворницький – гідні назви головного проспекту міста. Не більшовики зробили модернізацію і індустріалізацію цього краю. Це якраз були, починалося це з Поля, який дійсно довів те, що тут можна видобувати якісну руду, те, що можна її тут переробляти. Яворницький просто повернув, можна зараз навіть сказати, самоповагу українцям. Для історії козацтва він зробив величезне, майже неможливе. Він повернув козацтво в пам'яті народу і доводив, що все-таки ми маємо пишатися власною історією. У істориків – нічия. Гордяни також не можуть однозначно сказати, чиє ім'я їм більше імпонує. Найчастіша відповідь – взагалі проти перейменування. Ні, не стоїть. Чому не стоїть перейменування? Тому що це слишком великий фінансовий удар по тим людям, яким потрібно буде міняти свої там, учредительні документи. Я не задумався над цим питанням. Тому як він буде проспектом Карла Маркса, Карла Марва ми його називаємо. Я думаю, ми його ще будемо дуже довго називати, незалежно від того, як його зараз називають. Ні, звісно. Ми жили всю життя в цьому місті, і Карла Маркса для нас Карла Маркс. Комісія по перейменуванню поки має такий варіант – Карла Маркса перейменувати в Яворницького, а Кірова – в Поля. Хоча головний проспект все ще має шанс стати центральним. А от серед нових назв для міста лідирують Дніпропетровськ та Дніпро. Вадим Жабанов каже, ця процедура дуже довга, тому остаточних варіантів поки немає. Комісія виробила. Потім, із-за відсутня закону про референдум, ми це все виносимо на громадські обговорення. Там нам жителі теж щось розкажуть, да, свою позицію. Потім вийде це на голосування міського совєту. Міський совєт може не прийти до мнення, тоді ця позиція, право переходить меру. Мер теж може, я не можу вибрати із п'яти. Це переходить до председателю голови облгосадміністрації. Якщо голова облгосадміністрації не приймає рішення, це переходить в Верховний совєт. Загалом у Дніпропетровську перейменують близько 300 вулиць та проспектів. Зовсім скоро комісія сформує кінцевий список варіантів, а 13 серпня вже почнуть громадські обговорення. Анна Лукашук, Влад Камишин, Іван Біленко. Деталі.